ще в Україні вже відбувся 13-й міжнародний фестиваль документального кіно про права людини «Докудесь.ua», а у нас на Волині ми показуємо його 8-ме. Сьогодні ми дивилися три короткометражки циклу «Енциклопедія Майдану» Сергія Лисенка. Одна із них називалася «Євромайдан СОС», друга «Крим СОС» і третя «Мова». І усі ці фільми об'єднує, мабуть, одна єдина така підтема – це прагнення свободи і прагнення бути в одній єдиній державі в Україні. Основною тематикою цьогорічного фестивалю є тема подолання ілюзій. Тому що багато років ми жили, ну і зрештою зараз ще продовжуємо жити в певних ілюзіях і в стереотипах з приводу того, хто ми є і до чого прагнемо.